про внесення змін до рішення Київської міської ради від 12 грудня 2019 року номер 452/8025 про затвердження міської цільової програми сприяння розвитку громадянського суспільства у місті Києві на 2020-2022 роки реєстраційний номер 08/231-4081-П. Романе, прошу вас до трибуни. Доповідач директор департаменту суспільних комунікацій Роман Лелюк. Прошу, 3 хвилини ваші. Шановні колеги, я коротко з основного, щодо основних змін, які плануються у нашій програмі розвитку громадянського суспільства. По-перше, розбудова партнерського діалогу влада-громада потребує системного підходу, тому у нас ряд кардинальних змін запланованого цього року, які потребують довгострокової реалізації, тому ми, використовуючи таке право, надане нам рішення Київради, подовжуємо програму на 3 роки і вносимо наступні зміни. У нас в діючій програмі з'являється вірене нам комунальне підприємство 10 червня, яке було перепрофільоване в центр комунікації рішенням Київської міської ради, на утримання якого планується 16,5 мільйонів на 22 рік, 17,5 на 23 і 18,300 на 2024 рік. Планується далі імплементація і розширення наших громадських хабів в центрі хаб, які будуть на базі центру комунікації працювати, які сьогодні успішно себе зарекомендували і мають великий попит і запит серед громадськості міста. Також на це передбачено на 22 рік 13 мільйонів, на 23 – 13,5, на 24 – 14,3 мільйонів капітальних видатків на їх облаштування в нових районах міста Києва. Також планується продовження ініціативи, яка нами була започаткована на рекомендацію комісії з перейменувань і встановлення пам'ятних знаків. Ми продовжуємо обговорення перейменування об'єктів топоніміки в місті Києві, тому що багато дуже виникає спірних питань і негативу з цього приводу. Тому ми будемо проводити громадські обговорення і будемо людям роз'яснювати, як вони можуть впливати, які наслідки для них будуть в результаті цих перейменувань. Також ми запроваджуємо за рекомендацією Офісу Ради Європи в Україні, за рекомендацією Європейської комісії, проведення якісних публічних консультацій з громадськістю. Для цього ми формуємо пул професійних фасилітаторів і медіаторів, які будуть супроводжувати абсолютно всі заходи в місті, які відбуваються у форматі влада-громада для всіх структурних підрозділів Київської міської ради і Київської міської державної адміністрації. Також ми будемо продовжувати публічні консультації і залучати цих медіаторів і фасилітаторів до таких консультацій. Також будемо продовжувати розвивати платформу Інститутів громадянського суспільства, яка була створена нами і активно розвивається, тому що на сьогоднішній день ми не маємо реєстру Інститутів громадянського суспільства, тільки реєстр Мін'юсту, який доступ до якого платний, і в ньому немає ті інформації, яка була б корисна для Інститутів громадянського суспільства. У нас в Києві більше 19 тисяч зареєстрованого Інститутів громадянського суспільства, а реально роботу проводять близько тисячі. Тому ми створили таку платформу, де кожен може зареєструватися. Вона буде займати як і майданчик для промоції діяльності Інституту громадянського суспільства. І зареєструвавшись там, ми розробляли цей додаток спільно з нашим департаментом інформаційно-комунікаційних технологій. Вони зможуть користуватися тими послугами, які сьогодні надає місто для Інституту громадянського суспільства. І безкоштовне використання хабів для проведення заходів, участь у конкурсів, подання в електронному вигляді, запис на консультацію, бухгалтерську, юридичну, яку ми безкоштовно будемо надавати у відкритих громадських просторах. Коротко, основні наші ініціативи, які будуть нові у даній програмі, які будуть імплементуватися протягом 3 наступних років у разі вашої підтримки. І ми дійсно зможемо. Основне завдання – це не просто проведення якихось разових заходів, а налагодження системного
щоденного діалогу партнерського у форматі влада-громада. І для того, щоб дійсно наші в центрі хаби програма створила реальні методично-ресурсні центри для підтримки розвитку громадянського суспільства в столиці.